Всім привіт! Привіт! Ми сьогодні до вас з такою книжечкою. Даня, давай покажемо ще обкладинку трошечки. Що робити коли? Людмили Петрановської. Що робити коли? Коли. Так, чудова книжечка про те... Це три крапочки, яка вчить дітей поводити себе в різних небезпечних ситуаціях. Що робити коли? Так, Людмилу Петрановську, мабуть, знають уже дуже багато, її психолога. Якщо ще не знаєте, то обов'язково почитайте її книжки, вони чудові. Ця книжка теж нам сподобалася українською мовою. Що робити коли? Віва, так, тут є різні-різні ситуації. Ану, давай, Данюша, подивимося зміст. Так. Що робити, коли ти загубився, не встиг вийти з вагона метро, сам удома, тобі зустрілися чужі собаки, твоя кішка залізла на дерево, занадто спекотно, холодно, небезпечно. І так далі, і так далі. Дуже корисна. Є передмова для батьків, яка розповідає, як користуватися книжечкою. І тут... Да. Геніал. Да, ну то з телевізора. Такі ось прості ілюстрації, в принципі багато тексту, тому розраховано на читання з батьками. Так, давай гортаємо далі. Все дуже просто, доступно, нескладно. Давай далі, давай, нам же треба все показати. Там? Правила, да? Правила, які потрібно пам'ятати в житті і використовувати в будь-якій небезпечній ситуації. Це у нас був такий початок книжки, вступ. А це вже у нас на що робити коли. Я ж говорю, що... Ні, ти говоряєш. Що робити коли. Правильно, да. Давай. І вже йдуть різні-різні ситуації. Ось, якщо ти загубився, да? До кого підійти, до кого не можна підходити, що не можна панікувати, потрібно завжди тримати себе, намагатися в руках. Да, це що робити, коли ти не встиг вийти з вагона в метро, коли або ти поїхав, або мама твоя поїхала. Що робити? І дуже корисно, до речі, не тільки для дітей, а й для батьків, тому що не всі ми завжди знаємо, як треба поводити себе в критичних ситуаціях. Тому було дуже корисно, як і мені читати, і... Дітям теж. Да, вже молодше, мені бачите, розказує. Давай ще догортаємо далі, покажемо. Чудова книга, дуже проста, але корисна. Будь здоровий, давай. Так, от, ти сам удома, а двері дзвонять. Теж що робити. Ну ми зараз не читаємо зараз, Данюша, ми просто швиденько, швидесенько покажемо нашим читачам, що тут є в книжці. Так, ось така. Тексту багато. Тому вже для таких більш старших діток. Старших дошкільнят, я б сказала, тому що молодший. Тому що в мене молодший, він так довго не висиджує це все слухати, 3 роки. Ваша матінка прийшла, молочка принесла, так? Це поганий дядя прийшов, да, і намагається війти додому. Ми знаємо, що йому не можна відкривати. А дядя сказав, а ось дядя сказав. Що він сказав? Ні, мені мама сказала чужих не впускати, да? Ось, скільки тут загалом сторінок? Сторінок тут ось 143 сторінки. Така великого формату, в твердій обкладинці. Є ще, до речі, друга також частина цієї книги, тому можна зібрати дві і буде ще більше ситуацій. Зараз я договорю. Що? Що ти Богдан ділиться? Грається. Ось, і буде така вдома колекція вже повна, і досить з великої кількості ситуацій, з найпоширенішими ситуаціями, такими небезпечними, які трапляються у житті, да? От, чіпляється незнайома людина, ти боїшся темряви, монстрів і так далі. Да. Сподобалося. Ось.
до наступних книжкових рецензій. Пока-пока. Це була Альона і маленькі помічники. Пока.